Багатоповерхівка замість шкільних майстерень. Нагадаємо, в 2009 році приватна фірма «Промпоставка А» змогла приватизувати земельні ділянки 10-ї школи Дніпра. Відбулося це у два етапи – спочатку 70%, пізніше – решту – 30%. 13 лютого 2020 року апеляційний суд Дніпропетровської області скасував рішення 2009 року. Тепер адміністрація навчального закладу та батьки учнів за допомогою прокуратури намагаються повернути у власність громади 30% територій, що залишилися. 28 травня у господарському суді Дніпропетровської області відбулося чергове засідання по справі. Поки безрезультатно. Розгляд перенесли. Господарський суд ухвалив відкласти розгляд справи по суті на 11.06.2020 року на 14:30. На сьогодні це рішення не відбулося, на жаль, але перенесено за технічними обставинами. Верховна палата суду вирішує питання, може виступати на суді як позивач, прокурор подавати по нашій справі якісь там вимоги. 26 травня цього року Велика палата задовольнила касаційну скаргу заступника прокурора Дніпропетровської області і підтвердила наявність повноважень. Але суд вважає доцільним дочекатися правотолмачень, які будуть викладені у цьому рішенні суду Великої палати. І в зв'язку з тим, що сторона товариства «Промпоставка» позивач не з'явилася у судового засідання, судом було відкладено розгляд справи.